письменник, безумовно, художник якоюсь мірою, але я для себе відкрив його досить пізно, і не сам, чесно скажу, а з подачі Дмитра Вагляновича Горбачова, який є великим ентузіастом Тараса Григоровича. І коли він мені показав підряд з живописної України там кілька аркушів і сказав, ось це там 40 якийсь рік. Уявіть, що ви не знаєте, хто це, і не знаєте, що це за підпис. Яким би роком ви це датували? І логічно було б сказати відразу, там, 1910-й, чи там. Так, це не цілково, правда. От, відтоді я навів для себе фокус, але для мене це, так мовити, ну, просто деталь особистості. А що стосується, особливо, ну, головним чином віршів, то вони мене пробили тоді, коли в підлітковому віці, коли я, звісно, не знав ані контекстів, ані біографії Добуття. Ну, тобто, фактично нічого не знав, окрім цієї канонічної історії. Ну, шкільної, власне, якщо це підлітковий вік, то очевидно, що шкільна інтерпретація Шевченка десь там лишалася. Так, у нас була чудова вчителька української, яка значною мірою, це щодо ролі вчителя і ролі особистості історії, яка нам відкрила очі. Що вплинула насправді, так? Якби не вона, я взагалі не знаю, як би розвивалася моя особистість в тому середовищі, в якому ми всі, власне, зростали.